з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Українці, ми сильні та незалежні. Так було, є і буде. Про ще один крок до нашої перемоги дивіться далі у випуску. 12 людей загинули, ще 32 отримали поранення. Марганець понад 2 місяці під постійними ворожими обстрілами. Пережити зиму і не задубіти. Журналісти відкритого зібрали лайфхаки, як утеплити оселю власними силами. Востаннє модернізували 30 років тому. У Дніпрі продовжують реконструкцію мереж вуличного освітлення. І про це та інше більш детально. Обстрілюють і вдень, і вночі. Із середини липня Марганець практично щодня під ворожим вогнем. Ворог гатить з РСЗВ та важкої артилерії. Місто лише в кількох кілометрах від окупованих росіянами територій Запорізької області. Тож місцеві не знають спокою. Навіть спати вкладаються вдягнення. Лише цієї ночі агресор двічі вгатив по мирному місту. Через обстріл у Марганці пошкоджені 10 приватних будинків, дитячо-юнацька спортшкола, сквер, газогін та лінії електропередач. На схилі віку опинився у приймах. Пан Володимир не стримує сліз, показуючи, що окупанти зробили з його будинком. Ворожі снаряди просто розклали оселю по цеглинах. Чоловік каже, дивом вцілів. Водночас дружина дістала поранення. Зараз вона в лікарні, а він перебрався до сусіда. Темно, в трусах, босий, нічого не видно. Виніс, люда, мовчить. Приїхали ребята, винесли її на скору, повезли в больницю. Говорять, хорошо, були воєнні врачі. Пан Андрій також врятувався дивом. Ворог вдарив по місту, коли люди ще спали. У будинок влучив російський град, тож тепер там немає даху, світла та газу. Найбільше постраждала кухня, під ганком – вирва. Але кілька кімнат вціліли, там чоловік і живе, та потроху наводить лад. Рама тут була, вже всього нету, все посипалося, там балки перебиті, це вже поміняли ніхто. Ну так от. Короче, вся крыша нужно менять, как дуршлаг. Мне кажется, что он сделал, там решето. Короче, было чуть левее на пару метров, у меня уже не было. Місцеві жителі кажуть, жодного дня без обстрілів. Окупанти б'ють по цивільному населенню і пізньої ночі, і ранком. Російські снаряди влітають просто у квартири. Наприклад, ось у цій осколки від ворожих боєприпасів збирали по всіх кімнатах. Досі приходить до тями й хазяйський кіт. Тварина від переляку заклякла на кілька годин. Я вже стала глянула в телефон, дощ обіщає. Думаю, я візьму зонтик, положу на всякий случай. Поки я зонтик брала, положила в сумку, це мене спасло, тому що якраз оця двір, якщо б я відкривала, мене б вже не було. Як часто обстрілюють? Часто, кожну ніч, прошлу ніч так взагалі, кожен час. Цю ніч теж сна, отак ось спимо, діти. 23 і 24 вересня через потужний вогонь окупантів у Марганці загинули 2 мирних жителів. Ще 11 отримали поранення. Половина з них й досі в лікарні. Середньої важкості з множеними вогнепальними пораненнями осколковими, м'яких тканин, кісток, переломи патологічні в результаті вибухи. 6 залишаються в лікарні і залишаються ті, які напередодні ще були, отримали поранення, продовжують лікуватися, оскільки дуже погане загоєння ран в результаті осколкових поранень. За 2 місяці безперервних обстрілів в Марганцях ворожі снаряди забрали життя 12 людей. Ще 32 отримали поранення. Крім того, у місті вщент зруйновані 10 приватних будинків, ще 240 пошкоджені, потрощені і 12 багатоповерхівок. Крім того, понівечені 5 шкіл, 2 дитсадки та лікарня. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина в десятці найтривожніших областей України. Регіон посідає 6 місце після Запоріжчини. З початку війни сирену вмикали в нашій області 845 разів. Загалом вона тривала понад 25 днів. Такі дані оприлюднив ресурс alerts.in.ua станом на 26 вересня. Очолює список найбільш тривожних областей Луганщина. Її мешканці провели в підвалах майже 180 днів. А ось в Чернівецькій, Закарпатській областях та на окупованій Херсонщині сирена звучала найменша. Цього разу до рейтингу потрапив і тимчасово окупований Крим. Там сигнал повітряної небезпеки окупанти вмикали 7 разів. Сумарно він лунав понад 20 годин.
Зима поряд, і хоча, здається, до неї ще декілька місяців, погода свідчить про інше. Бабине літо, за прогнозами синоптиків, вже гайнуло, а в листопаді варто чекати і на перші заморозки. Хоча думати про утеплення у селі треба було влітку, та ще є час виправити ситуацію. Як це зробити якомога ефективніше та з найменшими витратами? Теплими лайфхаками ділимося в сюжеті. Холоди змушують утеплюватися та заганяють українців по домівках. Однак навіть там тепер зігрітися важко. Опалювальний сезон ще не настав, проте і на нього цьогоріч розраховувати не варто, попереджає влада. Адже цієї зими температура в оселях буде на кілька градусів нижче. Тому будувати стратегію зігріву варто зараз. Так робить і дніпрянин Сергій. Про це почав міркувати ще влітку. Перед зимою, в принципі, коли ще тепло, але вже так осінь наступає. Я стараюсь просмотреть все свои окна, на окнах по всем щелям проверить резинки, посмотреть, ну, насколько они живые, стоптались, не стоптались, в какой они форме. Если они уже подсохли, стоптались, то их совершенно спокойно можно поменять на более свежие. Стоят они копейки, а в общем-то вот эти сквозняки, они перекрывают хорошо. Таким чином Сергій не тільки позбувається протягів, а ще економить до 15% тепла. Однак холод проникає не тільки через погано утеплені вікна. Ще один канал витоку тепла – вентиляція. Через неї воно не тільки витягується, а й проникає холодне. У мене дім старий, тут вентиляція очень-очень хороша, вона рассчитана на печне отоплення навіть. І тому летом вона працює отлично, а зимою аж чувствується, що в вентиляції воє вітер. Соответственно, я совершенно спокойно вот перед зимой уменьшаю проход воздуха в вентиляцию. Частично перекрыть вполне нормально. Зимой из-за большого перепада температур у нас вентиляция будет работать все равно как часы. Оскільки закривати вентиляцію повністю не можна, то треба перекрити її частково – спеціальними дверцятами або шматком картону. За допомогою такого лайфхака можна підняти температуру в квартирі на 5-7 градусів. Приборкати холод допоможе й утеплення дверей. Між ними та коробкою рекомендують додати гумові або поролонові ущільнювачі, щоб не гуляв вітер. Дніпрянин Сергій каже, у холоди намагається не тільки все утеплити, а й максимально зловити можливе тепло. Сонечко надо ловить, особенно если у вас, вот как у меня, южная сторона, штора открывается, и солнце, когда выходит, явно чувствуется, что теплее. Это тоже, там тепла не настолько много, но оно все не будет лишним. Якщо ж ви вирішили утеплитися капітально, то спеціалісти рекомендують розпочати з фасаду будинку. Така термоізоляція має низку переваг. Серед них – збереження тепла, економія на опаленні, захист від вологи і звукоізоляція. Коли утепляється дім, у нас йде економія на електроенергії, на отоплення. Тобто літом прохладно, у дому свій мікроклімат. Є стіни, які йде промерзання, грибок внутрі домів. Тобто цього после утепления фасадов оно исчезает. То есть нет промерзания и влага не попадает. Термоизоляция фасадов сбережет тепло на понад 30%, кажут специалисты. А утеплюют стены найчастіше пенопластом або минеральной ватой. Минеральная вата, конечно, будет дороже. Она сама по себе дороже стоит. Стоимость за квадрат, ну, оценивается все по квадратным метрам. То есть, ну, цена варьирует там от 350 гривен до 450 гривен. Они удержат тепло в доме одинаково. Вот. Просто что если разное бывает, пожар какой-то там, замыкание электрики, то минеральная вата, то есть она до огня, то есть не берется. Ілля каже, попит на утеплення цьогоріч зріс майже утричі, як і ціни на будматеріали. Однак термоізолювати фасад будинку можна і власноруч. Головне – робити це за теплої безвітряної погоди та дотримуючись певних правил. Саме головне – це брати 10-й пінопласт, не менше. Потому что у него плотность больше, и он не так пропускает холод. Пропенивать швы, чтобы не было никаких мостиков холода, чтобы, я думаю, все получится. Тож, економте ресурси, бережіть тепло і грійте не лише тіло, а й душу. У цьому допоможе віра в скорішу перемогу. А як утеплити не будинок, а себе – дивіться у наступних випусках новин. Дар'я Пшениця, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Влада каже, Дніпропетровщина на 96% готова до опалювального сезону. Регіон завершує підготовку до зими. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Комунальники обстежують і лагодять водоводи, газові та теплові комунікації. Зокрема, вже утеплили інженерні мережі. 60 кілометрів замінили. У населених пунктах роботу контролюють спеціальні координаційні штаби. Аби оперативно реагувати на аварійні ситуації, підприємства запасаються необхідним. Труби, насоси, засувки – все для швидкого усунення поривів та пошкоджень. Крім того, пройшли спільні тренування працівників комунальних підприємств та надзвичайників. Вони вчилися оперативно реагувати на аварійні ситуації у реаліях воєнного часу. Коли починати опалювальний сезон, міста та громади вирішуватимуть самостійно. Але є умова. Середньодобова температура впродовж 3 днів не має перевищувати 8 градусів. Ощадливо та безпечно. У Дніпрі продовжують реконструкцію вуличного освітлення. Нині міняють ліхтарі на Запорізькому шосе. Замість старих ламп встановлюють енергоощадні LED-світильники. Вони додатково підсвітять перехрестя та пішохідні переходи, бо через зношені лампи почастішали аварії, зауважують місцеві. LED-світильники, говорять ремонтники, не перенавантажуватимуть електромережу. При цьому вони здатні працювати не менш ніж 50 тисяч годин. Востаннє освітлення за цією адресою модернізували 30 років тому. Нові ліхтарі економитимуть майже 70% електроенергії. Крім того, світильники сконструйовані без скла чи ртуті, тож безпечні для довкілля і не потребують спецутилізації. Натомість від механічних пошкоджень їх захищає корпус з алюмінію та пластику, що не розбивається. Це потрібно, дуже зручно. Тому що ти їдеш ввечері і якщо не дуже гарне освітлення, то ти можеш не побачити людину і збити її. Я був за границею, да, і в Чехії ми зустріли таку історію, що всі пішохідні переходи були підсвітлені. Ти їдеш і ти здалеку бачиш, що вже там є пішохідний перехід. І це вже дає тобі сигнал, що потрібно бути обережним. Світла стане більше. Але економія також буде більшою, це дасть нам можливість заощаджувати в цю скрутну годину більше грошей. І хочу вам сказати, що таким чином ми і далі будемо йти, і далі реконструювати наше вуличне освітлення, тому що це комфорт. А в одному з дніпровських ОСББ нині повністю замінюють сантехнічну систему. Востаннє комунікації тут ремонтували понад 30 років тому. Торік мешканці подали заявку та долучилися до проєкту співфінансування. І вже кілька тижнів роботи в розпалі. Загальна вартість реконструкції – 700 тисяч гривень. Майже 500 000 виділив міський бюджет. Це 75%. Решту зібрали жителі. Роботи, кажуть комунальники, масштабні. Адже будинки ОСББ за площею займають цілий квартал Дніпра. Однак вже замінили понад 200 метрів труб. І за кілька тижнів планують здати об'єкт замовникам. Люди жалувались, і постійно були пориви, поломки труб, відповідно, визивали горводоканал, аварійку, це все діло чинилось. Комунікації старі, непригодні, тому ми вирішили, і благодаря старому председателю, жителі вирішили подавати заявку на програму софінансування ОСББ. І в даний момент ми проводимо заміну магістральної труби подачі холодної води. Ремонт роботи сантехніки – це одна з критичних і пріоритетних робіт цього і наступних років. Ми плануємо до кінця року провести таких 65 робіт різного направлення. Це і водопостачання, і водовідведення, і теплопостачання. Тобто вся сантехніка – це критична інфраструктура. І співвласники можуть розраховувати, що міська рада відкликнеться на їхні потреби. Час збирати врожай. На ланах одного з провідних українських агрохолдингів KSG Agro кипить робота. Зокрема, у Дніпровському районі збирають соняхи, обробляють поля та сіють нові культури. Побувала там і знімальна група відкритого. Жнива у розпалі. Аграрії агрохолдингу KSG Agro збирають врожай соняшника. Кажуть, лани зазвичай засівають на початку квітня. Цьогоріч, зазначають, вкинули насіння в землю пізно, адже весна була холодною. Попри війну, наголошують, фермери сіяли з надією на гарний врожай та мінімальні втрати. Насіння ми посіяли на рівні минулого року. Засоби захисту на рівні минулого року. По добре вам, прийшло скорочення частково.
От як панове покровки, ми внесли десь 60% з добривами, десь 40% без добрив. А так, ну і несприятливі були погодні умови. Період наливу, були такі, є такі поля, де взагалі не було опадів. І врожайність на круг у нас 22, але є поля, які 28 дають центнер, а є такі поля, які дають 14 центнер. Це ті поля, де не було опадів. У Дніпровському районі аграрії засіяли соняхами майже 5 тисяч гектарів. Цей врожай з кінця серпня і збирають комбайнери. Радіють, що можуть працювати у спокійніших умовах, ніж колеги на Криворіжжі. Цей рік тяжко, так. Ну, ми надіємося на все краще, на наших хлопців з ЗСУ. І на слідуючий рік зберемо більший урожай. І, дай Бог, закінчиться війна. І наступлять для нас хороші времена. Віктор Лаба працює на полях не перше десяток років. Знає, як і сіяти, і обробляти українські чорноземи, і як збирати врожай. Заїжджаємо в загіночку. Пропускаємо жатку. Заїжджаємо, дивимось, 12 рядочків наша жатка бере. І все, і починаємо потихеньку їздити. Так проходить чи не кожен його день. З 8 і до пізнього вечора збирає соняхи. Про це зазначає кропіткий. За день вдається зібрати до півсотні гектарів. Жатки стоїть коса, попадає поцолнух на ніж. Барабан його подає в наклонну камеру, з наклонної камери вже в комбайн, на решетний стан, і вже семічка попадає в бункер чистенько. Завершити збір врожаю соняхів у Новопокровському відділенні КСГ «Дніпро» планують на початку жовтня. Наразі, кажуть, цьому сприяє і погода, і злагоджена робота аграріїв. Зранку починаємо косити. Вивозимо на тік раз, два, може і три рази. І там зберігається тимчасове насіння. 7 комбайнів вивантажується. Десь 23 тонни за один раз. Із зібраного насіння вичавлюють олію, яку потім експортують до Європи. На полях, де вже зібрали врожай, часу не гають. Удобрюють землю та готують її до посіву зернових. Зараз убираємо соняшники і сіємо пшеницю. Значить, перше це зразу вбираємо, друге кидаємо добрива. Теж добрива, ну дуже так скажемо, економно. По 50 кілограм ми кидаємо карбамід на гектар. В общем, будемо далі запускати диски і далі йде посів. Під сезон 22-23 року, згідно утвердженого плану собственникам, почали посівну кампанію на площаді 6,5 тисяч гектарів. Засіяли зараз ріпак на площі більше 2 тисяч гектар. І зараз почали посів озимої пшениці і ячменю на площаді близько 4 тисяч, вже засіяно 1000 гектар. Аграрії сподіваються, що наступного року вкидатимуть зерно вже в мирну українську землю. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». 250 тисяч на відкриття бізнесу. Ініціатива «Сади перемоги» запускає новий конкурс для українських громад. Він націлений на реалізацію ідей з розвитку сільського господарства та самозабезпечення продуктами харчування. Проєкт «Сади перемоги» фінансується урядом Канади. Брати участь можуть як фермерські господарства, так і виробники сільгоспродукції, комунальні установи, громади та органи місцевого самоврядування. Кошти можна буде витратити на придбання техніки для обробки землі, засоби для вирощування, зберігання, переробки продукції та впровадження новітніх технологій. Дедлайн подання заявок – 30 листопада 2022 року. Більше інформації у Facebook конкурсу «Сади для перемоги». Волонтерство – частина їхнього життя. У Дніпрі трьох чоловіків нагородили медалями Міністерства оборони – відзнаки за сприяння та допомогу ЗСУ. Серед нагороджених – топ-менеджер одного з місцевих підприємств та волонтери. Кирило – лікар за фахом, але з початку повномасштабного вторгнення присвятив себе благодійності. Разом з друзями збирає для військових аптечки.
З перших днів повномасштабного вторгнення я зі своїми друзями почав робити, збирати, допомагати хлопцям, які знаходяться на передовій безпосередньо медичними засобами, медичними аптечками, тактичними медичними засобами. Потім вже трошки ми почали розширюватися, робити повноцінні сумки стрілків-медиків. Наразі ми це робимо в досить великій кількості. Все ж таки я не вважаю свою діяльність якоюсь героїчною. Справжні герої знаходяться на передовій, а ми лише допомагаємо їм. Кожен із нас на своєму місці боронить нашу державу і захищає нашу Україну. Сьогодні ми вручали відзнаки Міноборони тим людям, які кожного дня допомагають нашим військовим і допомагають захищати і боронити нашу батьківщину. Людям з великим серцем, люди, які підставили своє плече, люди, які разом з військовими допомагають нам тримати фронт. Повернути собі або перерахувати на ЗСУ. В Україні тепер можна повернути гроші за пробне ЗНО, яке скасували півроку тому через війну. Сума залежатиме від регіону, де вступник планував складати тестування. Зокрема, на Дніпропетровщині це майже 300 гривень. Крім того, за бажанням гроші можна перевести на підтримку українських захисників. Алгоритм простий. Треба авторизуватися на сайті Центру оцінювання якості освіти, зазначити назву свого регіонального центру, ввести логін та пароль. Роль персональної сторінки учасника пробного ЗНО. Другий етап – вказати особистий рахунок або задонатити на ЗСУ. Аби зробити пожертву, необхідно підтвердити згоду на переказ коштів, зазначивши своє ім'я та прізвище так, як ви вказували під час реєстрації на тестування. Гіларі Клінтон, екс-держсекретарка США, поспілкувалась з родинами загиблих захисників України. Розмова відбулася в форматі Zoom-зустрічі. Її організувала Бонні Керрол, керівниця ТАП США, яка прибула до Дніпра на запрошення міського голови Бориса Філатова. Гіларі Клінтон висловила співчуття близьким загиблих бійців та зазначила: «Втрата рідних – то невимовний біль. І сьогодні Україною захоплюється весь світ, який бачить неймовірну мужність та непохитну силу українців у боротьбі з російською агресією за свою свободу і незалежність». Я сподіваюся, що в майбутньому мені вдасться приїхати до Дніпра і побачитися з вами особисто, послухати ваші історії, переглянути фото. Я роблю все, що по силах, щоб разом з вами здобути перемогу, вигнати росіян з вашої країни, щоб ви змогли її відновити та воз'єднатися із сім'ями. Робота, яку ви робите через ТАПС, важлива. Продовжуйте до перемоги. Нехай благословить вас Бог. Дякую за зустріч сьогодні. Понад 1000 дніпрян вже вакцинувалися другою бустерною дозою від COVID-19. Четверте щеплення МОЗ обов'язково рекомендує зробити людям з хронічними захворюваннями або українцям 60+. Разом з цим, другий бустер дозволили і повнолітнім, які зробили третє щеплення щонайменше 4 місяці тому. Наразі на Дніпропетровщині працює 21 центр масової вакцинації, майже 200 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Ажіотажу немає, проте охочих щепитися вистачає. Обезпечити себе від недуги вирішила і пані Валентина. Для неї це вже другий бустер. Ділиться, прислухається до порад лікаря, щоб на випадок зараження легше перенести коронавірус. Ну, вже маємо такий вік трошки, і за порадою лікаря, да, вони сказали, що для людей більш старшого віку потрібно зробити ще другу бустерну. Ну, без всяких запитань, якщо лікар вважає, що це потрібно зробити, ну, ми прийшли сюди, вирішили зробити, щоб не захворіти, або, не дай Боже, як захворіємо, то щоб вона, перебіг був набагато легший. Зараз МОЗ та НТГІ дозволили робити бустерну другу дозу всім охочим. Ще 2 тижні тому це було дозволено тільки для груп ризику, а зараз вже для всіх, хто старше 18 років. Мінімальний період між першою та другою бустерними дозами складає 4 місяці. Максимальний, ну, не обмежений, але краще дотримуватись мінімальних строків. Також скорочений інтервал для першої бустерної дози, її можна зробити через 5 місяців. Раніше це було через півроку. У
Українознав чи батл поколінь у Дніпрі. В обласній бібліотеці для молоді імені Світлова зійшлися дві команди – активна молодь міста та слухачі університету третього віку. 23 учасників змагалися за звання найкращих знавців української мови, культури та історії. Для команд підготували оригінальні конкурси та вікторини. Перевіряли на знання колоритних слів, фразеологізмів, пісень, сучасних композицій та старих хітів. Учасники українознавчого батлу розповідають, дізналися про нього із соцмереж і одразу вирішили випробувати свої сили. Нам було цікаво позмагатися з молоддю і узнати нас 10, їх 10 і хто більше знає про нашу країну і може ми їм чимось допоможемо відкрити щось нове. І, може, щось на молодь підскаже. Різний вік, різні інтереси, різне спілкування. І тому ось цей захід, ми впевнені, допоможе нам ось так згуртуватися. Дуже здорово. По-перше, я хочу сказати, що у нас є такий місцевий проєкт, який підтримує літніх людей і дає їм змогу продовжити своє активне життя і відчувати себе молодим. Носять на руках не лише наречених на весіллі, а й українських військових. Ось так з піснями і танцями підтримують ЗСУ хасиди. Попри війну, в Умань на святкування Нового року Рош Гашана приїхали понад 23 тисячі іноземців. Вони вірять у нашу перемогу і вже готові святкувати цей знаковий день. На цій ноті наш етер добігає кінця. Традиційно нагадую, що більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Ставте файники та коментуйте, аби більше людей могли переглянути відео. Слава Україні, слава ЗСУ, слава кожному, хто сьогодні виборює перемогу.